Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до німецького Обергофа, де сьогодні дуже сприятлива біатлонна погода стоїть. І сьогодні очікуємо на цікаву гонку. 7,5 кілометрів у жінок, спринтерська дисципліна. А на жаль, сьогодні не повністю використана українська квота. 5 спортсменок братимуть участь в сьогоднішніх перегонах. Але з іншого боку, усі найсильніші у складі. І сьогодні наші сподівання будуть пояснені із Юлією Журавок, Оленою Підрушною, Юлією Джимою, Іриною Варнес і Анастасією Меркушиною. Назвав якраз у порядку виходу на трасу наших спортсменок, які сьогодні представлятимуть українську команду. Мінус 7 – температура повітря, мінус 6 – температура снігу. Але відзначу, що сьогодні немає тієї снігової стіни, яка стояла напередодні перед чоловічою гонкою. І десь все ж таки заважала спортсменам, тому що по-різному бігли біатлоністи, представники різних стартових груп. І видно було, що представники другої, третьої стартової групи мали теоретично, ну і фактично перевагу над своїми суперниками безпосередньо на трасі. А профіль траси в Оберхофі – дуже стара траса, але при цьому постійно оновлюють деякі моменти і створюють максимально цікаві умови безпосередньо для самих спортсменів. У Обергофі у цьому сезоні немає ніяких проблем зі снігом, навпаки, є надлишок снігу, який допомагає навіть німецькі волонтери розчищувати організаторам цієї гонки і підготовлювати відповідно сніговий килим в оптимальному стані до проведення перегонів. Сьогодні одна дисципліна, нагадаю, завтра і післязавтра у нас по дві дисципліни. Буде щодня гонка переслідування у чоловіків і у жінок, ну а далі вже мас-старт. До мас-старту будемо приглядатися, тому що у нас хороші перспективи у жіночому біатлоні і відповідно будемо стежити не лише за тоталом, але й за найкращою п'ятіркою безпосередньо на цьому етапі. Швиденько давайте пробіжимося по протоколу і подивимося на спортсменок, на яких варто звернути увагу з різних причин. По-перше, це фаворити, ну а по-друге, це молоді спортсменки, яких достатньо сьогодні у стартовому протоколі. Габріела Коукалова під першим номером стартуватиме. Габріела Коукалова, лідер загального заліку, обрала такий незвично ранній стартовий номер. Хоча були прецеденти вже навіть у цьому сезоні, коли вдавалося спортсменкам із першим стартовим номером не виграти гонку, але піднятися на п'єдестал пошани. Ну, мова, звичайно ж, не йде про гонку переслідування, де перший номер завжди має пріоритет і перевагу над своїми супротивниками, а мова йде якраз про індивідуальну гонку, або ж спринтерську дисципліну, або мас-старт. А Ванесса Гінс під третім номером, Ольга Почуфарова під четвертим, Хуюка Татізакі під дев'ятим, а Тетяна Акімова, несподіванка, нове місто під 12-м номером, Франциска Гільдебранд під 13-м, нагадаю, перша з українок Юлія Журавок стартуватиме 14-ю, Анаїс Бескон 15-та, 16-та Селіна Гаспарін, 22-га Марти Узбю, 23-я Анаїс Шевальє, 25-та Доротея Вірер, 28-та Ліза Гаузер, 29-та Жостін Бреза, 30-та Кристина Гузік, 31-та Сюзен Данклі, 32-га наша Олена Підрушна, яка, нагадаю, брала участь у різдвяній гонці. І зараз, якщо так дивитися аналітику, якщо дивитися градацію результатів, насамперед в плані швидкості, то Олена Підрушна починає потрохи додавати і вже прорізаються фірмові останні кола, які були візитівкою Олени Підрушної у попередньому сезоні. Марія Дорена Бер, до речі, стартуватиме одразу за спиною Олени Підрушної. Такий серйозний суперницький тил у Олени Підрушної. Ну і, звичайно ж, хотілося б, щоб Підрушна не підпускала до себе навіть близько Марії Дорен Абер при цьому гонку. 35-й номер у Кайса Макарайн, тобто на півтори хвилини на старті відставатиме Кайса Макарайнен. Ну і сподіваємося, звичайно, що ні в якому найближчому наближенні не дотягнеться до Олени Підрушної, навіть візуально. А Лена Хекі із Швейцарії 39-та. Лена Хекі у цьому сезоні демонструє незвично високі результати, і від Лени Хекі потрібно чекати приємних несподіванок, як для біатлонних болівальників, які полюбляють різні сюрпризи. Фанні Гур-Біркелан під 40-м номером, наша Юлія Джима 43-я, Марі Лауканен 45-та, 47-та Салія Емоніє, 50-та Дар'я Домричева, королева біатлону, повертається. Дар'я Домричева, яка буквально кілька місяців тому народила дитину, але одразу приступила до тренувань. І Дар'я Домричева сьогодні вийде на трасу вперше із березня 2015 року.
Нагадаю, що це олімпійська чемпіонка, вона мала право без залікових очок кваліфікуватися на етапи Кубка світу. Ну і нагадаю, що наша олімпійська чемпіонка Валентина Сидоренко, за ідеєю, повинна повернутися вже наступного етапу, наступного тижня у Рупгольдінгу. Ну і сподіваємося, що Валентина Сидоренко одразу вімкнеться у боротьбу, принаймні тренери свідчать про те, що вона зараз у хорошій формі. 53-ця Ульяна Кайшева, яка нарешті досягла етапу Кубка світу, була найкращою в останні сезони на етапах Кубка IBU, але ніяк не могла дістатися до основної команди. Ірина Варвенець, 69-та, далі сестри Горхлер із Німеччини, нагадаю, що пропускається етап Франциска Пройс. І вирішено було дати ще один шанс сестрам Горхлер. Надін під 71-м номером, Каролін під 78-м. Катерина Інергофер, яка кілька років тому мала перемогу у Поклюці, якраз у спринті, 73-й номер. Молода 20-річна спортсменка Інгрід Тандревольд, молода норвежка, на яку покладають великі надії, називаючи її новою Турою Бергер, під 82-м номером. Ну і нагадаю, що останньою серед українок стартуватиме Анастасія Меркушина, яка мала хороші результати на етапах Кубка IBU і приємно вразила українських вболівальників солідним останнім фінішерським етапом у естафеті на одному з попередніх етапів Кубка світу. І сьогодні Анастасія Меркушина, нагадаю, під 89-м номером. Ванеса Гінс щойно вирушила на трасу. Ванеса Гінс, яка у цьому сезоні поки що не мала достатньо високих і стабільних результатів, але при цьому залишається досвідченою і, в принципі, відомою спортсменкою. На розгоні зараз Габріела Ковакала програвала Розані Кроуфорд, але перша контрольна позначка, принаймні згідно з CV-датою, у нас розташована на позначці 0,2 км, тобто не надто інформативна поки що ця позначка з точки зору швидкості, яку демонструватиме спортсменка безпосередньо на трасі. Ольга Почефарова вирушила на трасу. Ольга Почефарова, яка розглядалася як лідер російської команди, але у цьому сезоні зовсім інші спортсменки демонструють високий клас, високий стабільний рівень. Ну, зокрема, вистрілила, нагадаю, Тетяна Акімова, яку ми буквально через кілька хвилин побачимо також у стартовому стулку. Тетяна Акімова, яка матиме 12-й номер. Галина Вішнєвська, досвідчена казахська спортсменка, під 5-м номером стартувала. Галина Вішнєвська, яка мала, в принципі, високі результати і чи не єдина спортсменка цієї країни, яка реально може претендувати на місце у десятці або ж навіть боротися за квіткову церемонію. Ось перша більш інформативна позначка, 0,8 км. Габріела Ковакалова її першою перетинає, немає поки що орієнтирів для Габріели Ковакалової, і навряд чи будуть протягом усієї гонки, тому що Габріела Ковакалова за статусом, за рівнем переважає своїх суперниць, які йдуть за спиною, і, в принципі, повинен бути такий суцільний провал, щоб дати себе наздогнати Розані Кроуфорд або ж Ванесі Гінс, які йдуть, відповідно, під другим і третім номером сьогоднішньої гонки. А зараз 20 секунд реклами і повернемося до Обергофа. Ось і Ванеса Гінс зараз підійшла до позначки 0,8 км. У неї поки що гірші результати, ніж у Габріели Ковакалової. А я нагадую вам, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. А підходить зараз вже до середини першого кола Габріела Ковакалова. Нагадаю, що три кола по 2,5 кілометри сьогодні долатиме спортсменки. Напередодні вже перша сенсація сталася. І я навіть не говорю про трійку призерів, а про те, що Мартен Фуркат не потрапив не те, що на п'єдестал пошани, але й навіть до квіткової церемонії. Дев'яте місце напередодні, нагадаю, було у Мартена Фуркада. І це стало, напевне, головною несподіванкою попередньої гонки, яка відбулася. А Юліан Ебергард, нагадаю, переміг усіх своїх супротивників, вигравши 11 секунд у Міхала Шлезінгера, який, до речі, був найшвидшим на останньому колі. Юліан Ебергард вдруге в своїй кар'єрі піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Досвідчений Міхал Шлезінгер четверту срібну нагороду записав до свого активу. Ну і справжня драма у нас розгорнулася в боротьбі за бронзову нагороду, де Домінік Віндіш виграв лише одну десяту секунди
у свого співвітчизника Лукаса Хофера. І якщо пригадати перебіг подій, то Хофер на останньому колі володів невеличкою перевагою буквально до останніх метрів дистанції. І десь, можливо, по-піжонськи повів себе. Вже такий переможний жест намагався виконати на фінішній прямій, перетинаючи фінішну смугу. Ну і, можливо, якраз цієї миті, цієї однієї десятої не вистачило. І в підсумку Лукас Хофер програв 0,1 секунди Домініку Віндішу. Але достатньо цікавою у нас буде боротьба у гонці переслідування. Нагадаю, що хороші перспективи також в української команди. Ось ці четверо спортсменів, які напередодні стартували, пробилися до 60-ки найсильніших. Сергій Семенов був найкращим серед українців. З двома промахами, тим не менш, показав хорошу швидкість Сергій Семенов. Був дуже швидким, до речі, на останньому колі. А це хороший показник якраз рівня конкурентоспроможності і рівня кондицій кожного із спортсменів. Останнє коло продемонструвало, що Сергій Семенов потрохи зумів впоратися із травмою гомілки. І зараз виходить на свій плюс-мінус оптимальний рівень. 23-те місце у нас у Віталія Кільчицького, недалеко від свого персонал бест був Віталій Кільчицький. Те саме стосується і Володимира Сімакова, який перші очки здобув у цьому сезоні. У нього персонал бест 26-те місце, напередодні Володимир Сімаков був 28-м. І лише Артем Прима певною мірою провалився. Мова йде про насамперед відсутність стабільності на вогневому рубежі, 2 плюс 3 його показники, але при цьому достатньо швидким залишався Артем Прима. Для порівняння і розуміння скажу, що Прима Сімакову поступився лише 40 секунд, трохи більше, 48 секунд, причому маючи на 3 промахи більше, ніж Володимир Сімаков. Хоча і Сімаков не був настільки повільним, наскільки він був, зокрема, на стартових етапах Кубка світу. І Сімаков, зокрема, на першому колі був найшвидшим із українців у попередній гонці. Ну, тепер повертаємося до жінок. У нас зараз наближається Габріела Ковкало якраз до вогневого рубежу. Мали можливість трошки перевести подих і перевести свій погляд насамперед на вчорашні баталії. А зараз Габріела Ковкало підходить до першого вогневого рубежу. Фактично, штиль сьогодні в Обергофі. А напередодні була своєрідна така лотерея, тому що великим питанням залишалося, коли ти приходиш на вогневий рубіж і пощастить тобі з вітром чи ні. Мартен Фуркат, нагадає, на лесі мав 0, але на сітці настріляв одразу 450 додаткових метрів дистанції, тобто мав 3 промахи, ну і з таким результатом важко було конкурувати і за топ-3, і за топ-6. Зараз у жінок набагато більш сприятливі умови, і, до речі, синоптики прогнозують саме таку погоду на останні 2 дні цього етапу. Ковкалова стріляє точно. Габріела Ковкалова не швидко, але дуже обережно, випускаючи кожну кулю, закрила усі 5 мішеней. Габріела Ковкалова зараз становить орієнтир для своїх супротивниць, які йдуть за спиною. До речі, серед супротивниць відзначимо Тетяну Акімову, яка демонструє хорошу форму. Нагадаю, що наприкінці першого триместру у Тетяни Акімової були 2 медальні гонки. І зараз Тетяна Акімова на першому колі демонструє найкращий результат за швидкістю. На позначці 1,2 кілометри у неї найкращий показник. Неподалік, до речі, йде Франциска Гільдебранд. Зараз у неї друга позиція на позначці 1,2 кілометри. Але при цьому вона 6 секунд програє Тетяні Акімовій. Просто в метеорному стилі розпочала цю гонку Тетяна Акімова. І надзвичайно високу швидкість поки що демонструє. Виграти за 1200 метрів 6 секунд – це надзвичайно високий результат. Ванеса Гінц і Ольга Почефарова паралельно стрілятимуть зараз. Ванеса Гінц один промах має у своєму пасиві. Не зуміла останню кулю надіслати мішені. У Почефарової також вже є хиба. 2 промахи навіть у пасиві у Ольги Почефарової.
300 метрів дистанції чекають на Ольгу Почефарову. Зараз додаткових 300 метрів. Ніяк не може знайти своєї оптимальної форми Почефарова. А зараз Гільдебранд вже на позначці 1,5 кілометри наблизився до Тетяни Акімової. У Гільдебранд другий показник. Вже 3,4 секунди вона програє Тетяні Акімовій, яка просто з місця в кар'єр розпочала цю гонку. Наша Юлія Журавок зараз, на жаль, є найповільнішою. На першій контрольній позначці Юлія Журавок, яка, нагадаю, стартувала 14-ю сьогодні. У Галини Вішньовської два промахи, у Марти Узбо зараз старт. А Марти Узбо, яка хороші результати, в принципі, мала у цьому сезоні. Є брак лідера у норвезької команди. Тіріл Егов мучують постійно травми або ж простуди. Тіріл Егов пропускає і Обергов також. І швидше за все повернеться лише у Рупольдінгу Тіріл Егов. Зараз за відсутності Егов два варіанти зміни лідера. Це Фані Гур-Біркеланд і Марти Узбо. Це спортсменки, на яких покладають найбільше надії норвезькі вболівальники. Ну і плюс, нагадаю, сьогодні є молода 20-річна Інгрід Тандревольд, за якою цікаво буде поспостерігати і подивитися на її показники. Юлія Журавок вкрай низький темп демонструє на першій частині першого кола. 16 спортсменок подолали позначку 1,5 кілометра, і 16 результат якраз у Юлії Журавок. Вона вже чистим ходом 36 секунд програє лідеру, яким на цій контрольній позначці була Тетяна Акімова. Габріела Коукалова тим часом вже на другому колі. Габріела Коукалова, яка з нулем йде. Зараз вона на позначці 4 кілометри. Ніякого спаринг-партнера, ніякої такої хорошої швидкої спини немає на трасі Габріела Коукалова. Йде у своєму темпі, намагаючись сама визначати, як швидко їй проходити дистанцію. Доротея Вірер на ваших екранах. Не було багато високих результатів у Доротеї Вірер у цьому сезоні. Вона стартувала ідеально у попередньому сезоні, коли перемогла одразу в індивідуальній гонці в Естерсунді. Ну і плюс були також медальні гонки і на наступних етапах. Але це мова йде про попередній сезон. У Доротеї Вірер поки що не склалося у першому триместрі із стабільністю у результатах. На відміну від Єви Пускарчико, яка одного разу завітала на п'єдестал пошани в особистій гонці. А Єва Пускарчикова зараз на вогневому рубежі. У Єви Пускарчикової був 8-й результат на підході. Тобто з 10 спортсменів 8-й результат далеко не найкращий показник за швидкістю. Ну і до того ж, як бачимо, один промах вже у пасиві у Єви Пускарчико. Габріела Коукалова залишається лідером. Залишиться вона і після закінчення першого кола Євою Пускарчиковою, тому що зараз відкине подалі її це штрафне коло. І трійка лідерів на даний момент виглядає наступним чином. Коукалова, Гвіздон і Кроуфорд. І з 10 спортсменок це лише 3 біатлоністки, які мають 0 у своєму активі на вогневому рубежі. Ну, ось Тетяна Акімова. Тетяна Акімова, яка була однією з найшвидших. Але, до речі, наприкінці першого кола вона скинула швидкість і вже програвала на підході до вогневого рубежу. 5 секунд її програш складав. Паралельно стартувала Ліза Гаузер. Тетяна Акімова відстрілялася точно, а тим часом лідер першого кола Франциска Гільдебранд. А вона мала найкращу швидкість якраз на першій третині цієї дистанції. Тетяна Акімова випередила Габріелу Коукалову, але все в руках зараз Франциска Гільдебранд. Гільдебранд один промах у Франциски Гільдебранд. І це означає, що Тетяна Акімова залишиться зараз лідером, тому що Гільдебранд, ну, десь орієнтовно буде на 5-6 місці. Можливо, навіть на 4-й сходинці. А повинна, за ідеєю, випередити і Розану Кроуфорд, тому що хорошу швидкість мала на першому колі Франциска Гільдебранд. Розбігалася і Гільдебранд, у якої були проблеми із показником швидкості на перших 3 етапах. На 4 години пішла куля при виконанні останнього пострілу.
Ну і зараз Франциска Гільдебранд, як бачимо, фактично однаковий час із Розаною Кроуфорд продемонструвала, лише 0,4 секунди виграла у Розани Кроуфорд. І четверте місце зараз, відповідно, у спортсменки із Німеччини. Юлія Журавок впала, повідомляють мені якраз вболівальники. І саме цим викликана її погана швидкість на першому колі. Зараз на вогневому рубежі якраз і Юлія Журавок. Точно відставлялася Юлія Журавок. І подивимося зараз на її результати вже після закінчення першого кола, після перетину контрольної позначки. Тим часом Габріела Коукала у нас вже на другому вогневому рубежі. Ідеально відпрацювала Габріела Коукало. 2-0 має у своєму активі. І зараз Габріела Коукало буде лідером і після другого вогнового рубежу. І це серйозний орієнтир. Навіть не пригадаю, коли востаннє вдавалося спортсменці з першим стартовим номером в спринтерській дисципліні вигравати гонку. Габріела Коукало зараз з 2-0. Йде на останнє коло цієї дистанції і встановлює серйозний орієнтир для своїх супротивниць. Показали так краткома нам Олену Підрушну, яка під 32-м номером зараз вирушила на трасу. Ну, ось на ваших екранах якраз Олена Підрушна, до якої наближається Габріела Коукалова, обходить капітана української команди. І таким чином зараз Габріела Коукалова намагатиметься показати найкращу швидкість на останньому колі, для того, щоб максимально збільшити свої шанси на перемогу, або ж хоча б на п'єдестал пошани. Це серйозна заявка, показник Габріела Коукалової, 2-0, і при цьому непогана швидкість продемонстрована Коукалової. Марин Гамершміт. Гамершміт стріляє точно, у Гамершміт була хороша швидкість на першому колі, і зараз подивимося на її результат. Розана Кроуфорд також 2-0, 56 секунд програє. Зверніть увагу, однакова стрільба, але при цьому фактично хвилину везе Габріела Коукалова своїй супротивниці. Дві спортсменки, які мають у активі зараз 2-0, ідеальну стрільбу. Ванеса Гінц вже не приєднається до цих біатлоністок, тому що один промах був у пасиві у Ванеси Гінц. Точно стріляє Ванеса Гінц. А Ванеса Гінц програватиме і Коукалові, і Кроуфорд. Але зверніть увагу, наскільки тепло зустрічає стрільбу Ванеса Гінц. Зрозуміло, що тут здебільшого якраз німецькі вболівальники в Обергофі. І якраз особливо тепло зустрічатимуть будь-яку стрільбу представників цієї команди. Але Ванеса Гінц з сьогоднішніми своїми результатами навряд чи матиме високе місце. Марте Узбі один промах. У Марте Узбі також була непогана швидкість на першому колі, але не вдалося зараз Марте Узбі відстрілятися точно. Виникли невеличкі проблеми з CV-датою, ніяк не підгружається вона. І, на жаль, не можу вам повідомити поточних результатів наших спортсменок, які зараз перебувають на трасі. Юлія Журавок на другому колі, Олена Підрушна на першому. Ну і десь зараз повинна вийти вже на трасу Юлія Джима, у якої 43-й стартовий номер. А тим часом Анаїс Шевальє точно стріляє. Анаїс Шевальє програватиме Гамершміт, Акімові і Коукалові. Плюс Магдалена Гвіздон також на стійці чітко відпрацювала. Thank you.
Магдалена Гвіздон, тим не менш, попри 2-0, 34 секунди програє. Ветеран польської команди, спортсменка, яка вже більше 10 років змагається і при цьому мала хороші результати. Доротея Вірер зараз на першому вогневому рубежі. Точно стрілялася Доротея Вірер. І при цьому хорошу швидкострільність продемонструвала. Доротея Вірер зараз приблизно той самий час матиме, що й Марен Гамершміт. Ну, можливо, поступиться кількома секундами. Дивимося на контрольний показник. Доротея Вірер програє 3 секунди. Доротея Вірер, Марен Гамершміт. І зараз у групі лідерів італійська спортсменка, яка у цьому сезоні обмаль високих результатів має, якщо брати до уваги і порівнювати із попереднім сезоном. Нагадаю, що 32-й номер у Олени Підручної. Я сподіваюся, що режисери цієї трансляції продемонструють нам стрільбу Олени Підручної. Вона прийде на вогневий рубіж через 3 хвилини. Зараз якраз Олена Підручна за спиною Габріела Коукалової. Габріела Коукалова, нагадаю, на останньому колі. Габріела Коукалова, яка є лідером після другого вогневого рубежу. Єва Пускарчикова, яка вже програє 40 секунд Габріелі Коукаловій, йде лише по третьому показнику. По показнику Розани Кроуфорд. А тим часом Тетяна Акіма, і це набагато цікавіше, тому що, нагадаю, Тетяна Акіма випереджала Габріелу Коукалову після першого вогневого рубежу, але з промаху розпочала Тетяна Акіма стрільбу стоячи. Один промах у Тетяни Акімової, і важко їй буде конкурувати з Габріелою Коукаловою, але при цьому, в принципі, залишаються непогані шанси. Зараз Франциска Гільдебрандт у нас на вогневому рубежі. Паралельно Габріела Коукалова приходить до фінішного стовку. І подивимося зараз на показник Габріели Коукалової. Франциска Гільдебрандт вже є промах у пасиві. З одним промахом залишилася Франциска Гільдебрандт. А як бачимо, ніяк не вдавалося сьогодні відстрілятися точно цій спортсменці. На даний момент трійка найкращих після першого вогневого рубежу Гамершміт, Акімова і Вірер. Четвертою йшла Коукалова, яка вже фінішувала. І Коукалова зараз відповідно демонструє найкращий результат у цій гонці. І це солідний орієнтир для супротивниць, які йдуть за спиною у Габріели Коукалової. А про українок після першого вогневого рубежу Юлія Жировок 19-й результат. Із 27 спортсменок, які вже відпрацювали, Юлія Жировок мала 0, 46 секунд відставання, але при цьому, нагадаю, Юлія Жировок падала на першому колі і, відповідно, програла кілька додаткових секунд. Сюзан Данклі, яка якраз є спеціалісткою по спринтах, щойно стріляла. Юлія Жировок тим часом вже на другому вогневому рубежі. І тим часом Олена Підручна у нас пройшла також на лежку. Ідеально стріляє Олена Підручна. У Олени Підручної відмінний результат на першому колі. І зараз ідеальна стрільба. І подивимося на показник Олени Підручної. За швидкістю вона була не надто швидкою, але при цьому зараз сьоме місце Олени Підручної. У Марі Дорена Бер 0. І Марі Дорена Бер, на жаль, вже наблизилася до Олени Підручної. А Марі Дорена Бер зараз таким чином стає лідером цієї гонки, 11 секунд перевіше вже Марен Гамершміт. Таким чином, з 7-ї на 8-му позицію відкотилася Олена Підручна. 25 секунд зараз програє Марі Дорен Абер. В невисокому темпі розпочала цю гонку, як бачимо, Олена Підручна, але це звична така стратегія
проходження дистанції для української спортсменки. Юлія Журавок зараз 11 місце посідає після другого вогнового рубежу. Із 15 спортсменок, які вже відпрацювали на сізі. Юлія Журавок сьогодні один промах, але було падіння, ну і плюс невисока швидкість. Кайса Макаральна зараз боротиметься із Марії Дорена Берш, швидше за все програватиме кілька секунд. А тим часом Марен Гамершміт кидає виклик Габріелі Коукалові. Марен Гамершміт програватиме кілька секунд Габріелі Коукалові після другого вогнового рубежу. А Макаральна, до речі, 0,2 виграла у Марії Дорена Берш після першого вогнового рубежу. Гамершміт програє 16 секунд Габріелі Коукаловій. Її співвітчизниця Ванеса Гінс, що не фінішувала, але програла Габріелі Коукалові більш, ніж багато. А таким чином ми ще раз сфокусую вашу увагу на тому, що зараз Макаренен випередила Дорен Абер. Ось такі швидкі зміни у нас відбуваються зараз серед лідерів. 33-й номер, нагадаю, у Дорен Абер, 35-й у Кайса Макаренен. Між ними, щоправда, лише 0,2 секунди після першого вогнового рубежу. Третьою йде Марен Гамершміт, але Гамершміт, нагадаю, вже подолали і другий вогновий рубіж із нулем. Щоправда, навіть з нулем Гамершміт програє 16 секунд Габріелі Коукалові. А зараз Ольга Почефарова і Магдалена Гвіздон приходять на фініш, але Магдалена Гвіздон півтори хвилини виграє у Ольги Почефарової, тому що фактично одночасно перетнула фінішну смугу, але у Гвіздон 7-й номер, у Почефарової 4-й. Гвіздон фінішує другою, Почефарова останньою. Із 7 спортсменок, вже 8 спортсменок, які перетнули контрольну позначку. Олена Підрушна у нас на другому колі зараз 11-й результат вже має. Тобто і друге коло також Олена Підрушна проходить у невисокому темпі, економлячи сили і намагаючись насамперед покластися на хорошу роботу на вогневих рубежах, а потім вже усі свої сили покласти на вівтар боротьби на останньому колі. Анаїс Шевальє точно стріляє, у Анаїс Шевальє також 2-0 сьогодні. Анаїс Шевальє є швидкою спортсменкою, яка може поборотися, можливо, не з Габріелою Коукаловою, але з Марен Гамершміт так точно. Шевальє програватиме Гамершміт небагато. Вона програє 18,5 секунд Габріелі Коукалові, але лише 3 секунди Марен Гамершміт. І з цією перевагою вже можна боротися. Фані Гурн-Біркелан. На вогному рубежі 40-й номер у Фані Гурн-Біркелан. 43-й, нагадаю, у нашої Юлії Джими, яка достатньо швидко розпочала цю гонку. 10-ю була на підході до вогнового рубежу. І буквально через хвилину ми побачимо її на вогному рубежі. У Фані Хур-Біркелан один промах. Доротея Вірер зараз на сіці. Нагадаю, Доротея Вірер була 5-ю після першого вогнового рубежу. Точно стрілялася Доротея Вірер. А Доротея Вірер сьогодні за швидкістю поступається Габріелі Коукаловій. І вона також конкуруватиме із Гамершміт та Шевальє. Приблизно ті самі секунди матиме Доротея Вірер. На порядка 7 секунд програватиме Марен Гамершміт. І трохи менше, відповідно, Анаїс Шевальє. Але матиме можливість поборотися за п'єдестал пошани сьогодні Доротея Вірер. Хоча все ще залежатиме від того, як пройдуть свою дистанцію, як пройдуть останні два кола Макарен і Дорен Абер. А плюс зараз Юлія Джима на вогному рубежі. Якщо є можливість, давайте подивимося на стрільбу нашої Юлії Джими, яка зараз якраз прийшла на стрільбище із 14-ю швидкістю на першому колі. У Юлії Джима, на жаль, один промах. І зараз дочекаємося закінчення якраз штрафного кола, для того, щоб
подивитися вже на остаточний результат Юлії Джимі після першого кола цієї гонки. Олена Підрушна зараз 12-те місце посідає на позиції 4 кілометри. Франциска Гільдебранд. Франциска Гільдебранд, яка йде лише по четвертому результату. У Франциски Гільдебранд хороше перше коло було, але потім, як бачимо, і ногами втрачала багато, і на вогневих рубежах була не ідеальною Франциска Гільдебранд. І підсумку зараз у фінішному протоколі із 13 спортсменок лише четвертий результат продемонструвала німецька біатлоністка. У Юлії Журавок, яка підходить також до фінішу, на даний момент, ну, на жаль, невисокий результат, тому що, нагадаю, що був і промах у Юлії Журавок, і було падіння також у цій гонці. Ліза Гаузер з двома промахами закінчила стійку. У Жусін Браза також, як бачимо, є проблеми. І близькою є до повторення показника якраз Ліза Гаузер. 1+2, як в однієї, так і іншої спортсменки. Анаїс Бескон тим часом на фініші. Бескон по показнику Гільдебранд, але програла кілька секунд Анаїс Бескон. І підсумку фінішувала п'ятою. Це боротьба не лише, нагадаю, за залікові очки, але й за ту фору, яку матимуть спортсменки вже у гонці переслідування, яка чекає на нас завтра. Марія Дорена Бер і Кайса Макаренен зараз прийдуть на вогневий рубіж. Марія Дорена Бер на другому колі не лише наздогнала, але й випередила Олена Підрушна. І зараз один з кульмінаційних моментів цієї гонки – стрільба Марії Дорен Абер. Один промах у Марії Дорен Абер, і переводимо свій погляд на стрільбу Олени Підрушної, яка також неподалік зараз розташувалася на стійці. Селіна Гаспарін фінішує сьомою. Давайте подивимося на стрільбище, чи є у нас можливість постежити за стрільбою Олени Підрушної. Марен Гамершміт фінішувала другою. Ну, Олена Підрушна вже закінчила свою стрільбу, закінчила з нулем. 2-0 у активі Олени Підрушної. І зараз чекаємо на останнє коло від Олени Підрушної. Кайса Макаренен у якості, у статусі лідера приходить на другий вогновий рубіж. Два штрафні кола у Кайса Макаренен. Дорена Бер вже закінчила роботу на штрафному колі. Дорена Бер зараз має третій результат, але лише 0,2 секунди програє Марен Гамершміт, при цьому випереджаючи свою співвітчизницю Шевальє на 3 секунди. У нашої Олени Підрушної поки що 8 результат. 47 секунд вона програє Габріелі Колу-Каловій. І зараз Олена Підрушна знаходиться на відстані 30 секунд від поточного п'єдесталу пошани. Ну, дистанція дійсно дуже і дуже серйозна, і важко її буде подолати. Дар'я Домрачева з поверненням королево. Дар'я Домрачева зараз на першому вогновому рубежі один промах має у своєму пасиві. До речі, серед спортсменок з пізньої стартової групи, які також можуть претендувати на високі місця, Селія Емоніє. Щойно відстрілялася у нас на лесці, у неї сьомий результат. Селія Емоніє дуже швидкою є біатлоністкою, дається в знаки її лижне минуле. В такому поміркованому темпі розпочала цю гонку. Селія Еманьє була не надто швидкою на першому колі, але при цьому зуміла на нуль відстрілятися. Юлія Журавок фінішувала зараз 16-те місце серед 17 спортсменок вона посідає. Тобто, як бачимо, сьогодні не склалося, на жаль, у Юлії Журавок. Анаїс Шевальє фінішувала другою, трохи більше 30 секунд програвши Габріелі Коукалові. Тобто навіть по цьому ми можемо судити про швидкість Габріели Коукалової на останньому колі. Коукалова вигравала у Шевальє при виході із біатлонного стадіону 18,5 секунд, а виграла 30,5. Тобто 12 секунд привезла на останньому колі. Ульяна Кайшева. Два промахи у Ульяни Кайшевої. Дуже талановита, дуже перспективна спортсменка. І свого часу навіть президент нашої федерації біатлону Володимир Бронзак обмовився, що був би радий побачити Ульяну Кайшеву у складі української команди.
тому що дійсно серйозний потенціал є у цієї біатлоністки, якій поки що ніяк не вдається закріпитися у дорослому професійному біатлоні на високому рівні на етапах Кубка світу, а показати солідний результат. А Доротея Вірер йде на фініш, але програє Анаї Шевальє. І зараз по показнику Гамершміт йде, але програватиме також і Гамершміт. Ще приблизно 30 метрів фінішної смуги попереду Доротеї Вірер. І як бачимо, вона наїлася на останньому колі. І схоже, поки що не в оптимальних кондиціях перебуває Доротея Вірер. Видно було, наскільки важко рухалося на останніх вже метрах цієї дистанції Доротея Вірер. Лена Хекі із одним промахом зараз йде на штрафне коло. У Лени Хекі непогані перспективи вимальовувалися, але лише у випадку точної стрільби. Не вдалося відпрацювати точно Лені Хекі, і відповідно зараз вона буде лише у другому десятку. Наша Олена Підрушна зараз на позиції 6,5 кілометрів. Сьомий результат демонструє. Але за спиною залишається Кайса Макарайна, у якої краща швидкість. А попри два промахи, Кайса Макарайнен за швидкістю вже випереджає Олену Підрушну. На п'ятій позиції йде Макарайнен, а Підрушна лише сьома на даний момент. А Марія Дорена-Бар 21 секунду програє Габріелі Коукало, яка, таке враження, що пролетіла останнє коло. І зараз, якщо дивитися так відносно, то виграла в усіх спортсменок, які борються із нею за місце на п'єдесталі пошани. Ну, ось на ваших екранах фінішний протокол, але поки що не остаточний. Коукало, Шевалі і Гамершміт. У нас сьогодні може спортсменка із першим стартовим номером виграти цю гонку. Одразу скажу, що навіть не пригадаю. Ось так навскидку, коли востаннє вигравала спортсменка із першим стартовим номером. Ну, можливо, у когось з болівальників є точна інформація. Буду вдячний, якщо напишете в чаті, і я її оголошу під час нашого прямого ефіру. Федеріка Санфіліппо зараз на другому вогневому рубежі. Санфіліппо із одним промахом закінчила роботу на стійці. Зараз до фінішу підходить Олена Підрушна, а Юлія Джима прийшла зараз на вогневий рубіж. Один промах, нагадаю, був у Юлії Джими. І зараз на неї чекає стійка. Ну, як кажуть, стабільність – ознака класу, але не цієї стабільності ми б хотіли. Один плюс один сьогодні такий показник у Юлії Джими. І на штрафному колі зараз працюватиме Юлія Джима. І швидше за все боротиметься сьогодні за двадцятку найсильніших наша біатлоністка. Кристина Гузік на фініші. Кристина Гузік, яка бореться сьогодні за десятку найсильніших. Ну, на даний момент навіть за шістку, але там за спиною Марії Дорена-Бер, Кайся Макарайнен і наша Олена Підрушна, яка на даний момент йде восьмою. За 500 метрів до фінішу в неї шостий показник, але цю контрольну позначку ще не перетнули Кайся Макарайнен. Перетнула її, щоправда, Марія Дорен-Абер. І непогана швидкість, до речі, в Олени Підрушної на останньому колі. І Олена Підрушна теоретично може відіграти кілька дорогоцінних місць. Селія Еманьє. Ось це також один з кульмінаційних моментів цієї гонки. Можливо, боротьба не за золото, але за п'єдестал пошани так точно. Ось фініш Марії Дорен-Абер і Олени Підрушної. Марія Дорен-Абер стала другою, Підрушна поки що шоста. Але два промахи у Селія Еманьє. І це означає, що Селія Еманьє сьогодні не зможе позмагатися за п'єдестал пошани. На якому, швидше за все, ми побачимо Марію Дорен-Абер. Питання лише у тому, на якій позиції буде Марія Дорен-Абер. Шістка найкращих зараз Коукало, Дорен-Абер, Шевальє, Гамершміт, Вірер і Підрушна. Але як би нам не хотілося, навряд чи втримається Підрушна у квітковій церемонії, тому що Кайса Макарайнен зараз просто феноменальну швидкість демонструє. Друге місце посідала із двома промахами Кайса Макарайнен, і вона вигризає собі срібло.
Останні метри дистанції зараз долає Кайса Макаран. Рухається по показнику Марії Дорена Берри і таки залишилася з другим місцем із ймовірною срібною нагородою в сьогоднішній гонці. Ну просто неймовірні швидкісні дані у Кайса Макарайна. А вона навіть з одним промахом сьогодні могла і повинна була б бути на першій позиції. Вона 21 секунду програла Габріелі Коукалу, в середньому 23 секунди. Такий середній показник проходження штрафного кола. Тобто, якщо відкинути одне штрафне коло, у Кайса Макарайна цілком могла боротися із Габріелою Коукалою за перемогу у сьогоднішній гонці. Просто неймовірно. Кайса Макаранен. Ну, не прийнято говорити про вік жінок. Скажу так, що більше 30 років вже Кайса Макаранен, не конкретизуючи. І в такому віці демонструвати таку швидкість просто феноменально. Зазвичай з віком вже інші чесноти намагаються реалізовувати. Оле Анар Бердал, зокрема, почав працювати над своєю швидкострільністю, над іншими технічними моментами підходу, виходу із стрільбища. Ось Кайса Макаран реалізує свою головну чесноту – швидкість. Дар'я Домрачева зараз на вогневому рубежі. У Дар'ї Домрачова також 1+1. 1+1 в плані неточних пострілів. І зараз на штрафному колі перебуватиме Дар'я Домрачова. Наша Юлія Джима, до речі, 24-те місце зараз посідає. Але може побратися Юлія Джима, враховуючи її функціональний стан, за місце у 20-ці найсильніше. Ми зараз підемо на 20 секунд реклами і повернемося до Обергофа. Дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ірина Варне зараз прийшла у нас на перший вогневий рубіж. Тим часом фінішує Міріам Гьоснер. У Гьоснер три промахи сумарно і місце наприкінці другого десятку. Ірина Варнець точно відстрілялася. І зараз дочекаємося на показник Ірини Варнець вже після виходу з біатлону стадіону. Міріам Гьоснер у нас лише 19-та. А, до речі, паралельно Єлена Хекі фінішувала. У неї хвилина 20 відставання від Габріели Коукалової. І 11-та поточна позиція. Надін Горхлер із Німеччини зараз на лесі. Щойно Ульяна Кайшова, до речі, із Росії відпрацювала на сісі. З нулем закінчила стрільбу Ульяна Кайшева, але настріляла багато, вона, нагадаю, на стрільбі лежачи. Горхлер стріляє точно. До речі, відзначу, що Горхлер, сестри Горхлер, Надін і Каролін, 71 номер у Надін, 78 у Каролін, вже є, в принципі, віковими спортсменками. Не можна їх назвати молодим, таким талановитим майбутнім німецької команди. А завжди перебувала здебільшого в тилу на лаві запасних основної команди сестри Горхлер, а маючи високі результати на етапах Кубка IBU, але при цьому не демонструючи високих результатів на етапах Кубка світу. Ось ще одне падіння в нашій гонці. Ще одне падіння зараз відбулося за участю, здається, згідно із спортивним комбінезоном, здається, білоруські спортсменки. Зараз подивлюся у стартовому протоколі. Ні, це литовська біатлонистка. Лещенскайте. Здається, 81-й номер був у цієї біатлонистки. Юлія Джима тим часом на фініші. Юлія Джима, яка додала на останньому колі. Зверніть увагу, як Юлія Джима зараз відіграла кілька позицій і зуміла 1 десяту секунди виграти у Федеріки Санфіліппо. Молодчинка Юлія,
яка продемонструвала шикарну швидкість на останньому колі. Дар'я Домрича тим часом також приходить на фініш. А у Ірини Варнес, до речі, з нулем 33 місце зараз після першого вогнового рубежу. Дар'я Домричева підходить до фінішу цієї гонки. Тут Ірина Кривко спочатку з'являється, а потім Дар'я Домричева, в неї 50-й номер. Ірина Кривко 18-та. За спиною і в Олени Підрушної, і у Юлії Джими. Нагадаю, українки зараз 7-ма і 13-та відповідно. Ось і Дар'я Домричева, яка за кілометр до фінішу демонструє зараз 31-й результат. Ну, зрозуміло, що після народження дитини потрібен час для адаптації вже до спортивного життя, до повернення до спортивного темпу, до повернення тонусу змагального. Хоча Ули Анар Бірдалн говорив про те, що проводив зі своєю дружиною особисті тренування. Нагадаю, що з Дар'єю Домричевою працює особистий тренер Ули Анара Бірдална, плюс є китайський масажист, плюс є власний дієтолог, власний біохімік. Тобто серйозна команда працює із Дар'єю Домричевою задля того, щоб поставити її на ноги, і задля того, щоб вже у цьому сезоні на чемпіонаті світу продемонструвати хороший, звично високий результат. Але приклад тієї самої Анастасії Кузьміної, яка повернулася зараз до професійного біатлону, але при цьому не показала високих результатів на одному з попередніх етапів Кубка світу, де брала участь. І цей приклад свідчить про те, що не так то й легко повернутися. На наступному етапі подивимося на прикладі Валентини Семеренко. Наскільки важким буде повернення однієї із лідерок української команди до біатлонного корпусу. Каролін Горхлер зараз має один промах на лесці. Пішла на штрафне коло Каролін Горхлер, не показали нам режисери закінчення її роботи на штрафному колі і відповідно її результату вже після першого кола цієї дистанції. Дар'я Домричева на ваших екранах. В будь-якому випадку, навіть йдучи у третьому десятку, тим не менш Дар'я Домричева постійно є в епіцентрі уваги, тому що титули говорять самі за себе. З феноменальною спортивною генетикою спортсменка, яка демонструвала і хорошу психологічну впевненість безпосередньо на вогновому рубежі, і ідеальну швидкість в боротьбі з не менш швидкими спортсменками, такими як Кайса Макарайна, як Тура Бергер. І при цьому Дар'я Домричева була, як на мене, головною тріумфаторкою Олімпійських ігор в Сочі, де Домричева фактично все виграла. А у нас підручна Джима залишається поки що 7 і 14 відповідно. Хороші результати, в принципі, і для української команди загалом. Нагадаю, три найкращі результати йдуть до заліку Кубка націй. І для себе особисто, тому що і підручна Джима претендують на потрапляння до мас-старту, і сьогоднішні результати максимально збільшують шанси і підручної, і Джима пробитися відповідно до когорти 30 найкращих. Юлія Джима за першою котою, в принципі, має хороший шанс увійти до переліку учасників мас-старту. 15 місце зараз у загальному заліку посідає Юлія Джима. У Олени Підрушної більш гидкі були позиції. 24-та позиція була у Олени Підрушної, але ймовірно сьогоднішнє 7-ме місце може суттєво покращити ситуацію у тоталі для лідера української команди. Швиденько зараз підемо ще на 20 секунд реклами і повернемося до Обергофа. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Олексія Рунгалдер із Італії зараз на вогневому рубежі. А сьогодні, нагадаю, найкраща з Італії Доротея Вірер на даний момент йде
у зоні квіткової церемонії. На шостому місці Доротея Вірер. У нас сьогодні інтернаціональні квіти. Лише дві спортсменки з однієї країни у топ-6. Це Дорен Абер і Шевалія. А так, чеська спортсменка Коукало, фінка Макарайнен, дві француженки, Дорен Абер, Шевальє, німкеня Гамершміт і італійка Віра. Ну і лідер нашої команди Олена Підрушна, відповідно, на сьомій позиції. А за спиною лідер, багаторічний лідер польської команди Магдалена Гвіздан. Ірина Варнес на стрільбі стоячи. Один промах, на жаль, у Ірини Варнес. Ну, з двома нулями могла Ірина Варнес сьогодні змагатися. А навіть за тридцятку найсильніших, можливо, навіть за двадцятку. З одним промахом буде важкувато. І швидше за все боротьба точитиметься лише за очкову зону. Анастасія Маркушина у нас на першому колі. Не швидко розпочала Анастасія Маркушина. 67-й результат в неї. З 89 спортсменок, які перетнули контрольну позначку при виході на біатлонний стадіон. 89-й номер, нагадаю, у молодої української спортсменки, яка хороші результати мала на етапах Кубка IBU, яка відмінні результати мала на юніорському рівні. І зараз потрібно максимально безболісно подолати все перехід до дорослого біатлону. Юлія Антан із Китаю. У свого часу із китайськими спортсменками працювали німецькі тренери і були хороші результати, але зараз у китаянок невисокі показники. А тим часом Анастасія Маркушина у нас на стрільбищі і уважно стежимо за стрільбою лежачи нашої молодої українки. Ідеально відпрацювала Анастасія Маркушина. Чекаємо зараз на її показник вже при виході із біатлону стадіону. Катерина Інергофер. Інергофер, яка кілька років тому шокувала увесь біатлонний світ, вигравши гонку у Поклюці. Але, по суті, це єдиний такий медальний виблиск був в її кар'єрі протягом багатьох років перебування у складі біатлонної команди. А Шардін Слоув відзначу цю спортсменку, яка перший сезон проводить у шведській команді. До цього виступала за Голландію. Але зрозуміло, що кращі умови у Швеції, краща тренерська група, яка може дати поштовх в плані становлення як професійної біатлоністки. Шардін Слоув. І зараз Слоув на 10-й позиції перебуває. Неочікувано високо зараз знаходиться Шардін Слоу. 2-0 у її активі сьогодні. І на позначці 5,8 кілометри Шардін Слоу йде 10-ю, щоправда 58 секунд програючи Габріелі Коукаловій. А у нас Анастасія Маркушина 30-та. 40 секунд програшу у Анастасії Маркушиної. Казахська спортсменка Аліна Райкова зараз точно відстрілялася. Якраз Слоув нам демонструють. Слоув, яка підходить до позначки 6,5 кілометрів. Thank you.
закінчиться потрохи у нас гонка. Зараз вже небагато спортсменок, які можуть сьогодні претендувати на високі місця, залишаються на трасі. Ну, якраз Шардін Слоуф – одна з них, яка претендує, нагадаю, на місце у десятці найсильніших. Каролін Горхлер зараз на вогневому рубежі. Один промах у Каролін Горхлер. Ну, тим не менше, як бачимо, підтримують свою спортсменку німецькі вболівальники. Елізабет Хохбер бореться за місце у третьому десятку. Елізабет Хохберг, яка мала 2-0 у своєму активі. Зуміла виперти Дар'ю Домрачеву, виграла в неї 3 секунди Елізабет Хохберг. І пісенку фінішувала 32-ю. Ян Жан із Китаю зараз на вогневому рубежі. Два промахи у Ян Жан вже є у пасиві. У підсумку 3 штрафні кола чекають зараз на Ян Жан. Ми уважно стежимо за Анастасією Меркушиною, яка у нас залишається на трасі. Плюс, нагадаю, також є Ірина Варнець, у якої 69-й стартовий номер. У Ірини Варнець зараз 49-та позиція. Важко сьогодні буде претендувати Ірині Варнець на очкову зону. А вона відстає достатньо багато від лідерів, ну і тим паче від представників четвертого десятку. Тобто закінчення цієї очкової зони, 49-те місце. І буквально через 2 хвилини Ірина Варнець у нас прийде до фінішного стулку. Ось вам молода Інгрід Тандревольд, на яку хотілося подивитися. Тандревольд, 96-го року народження спортсменка, яку називають новою Турою Бергер. Цілком можливо, що це майбутній лідер норвезької команди Інгрід Тандревольд. Два нулі у її активі. Інгрід Тандревольд може кинути виклик і поборотися за високі місця сьогоднішній гонці. Шардін Слоуф. У Шардін Слоуф 10-та позиція, таки втрималася Шардін Слоуф. І це серйозне досягнення для молодої вихованиці Вольгана Піхлера. Шардін Слоуф 10-те місце посідає. І якщо не зраджує їм пам'ять, це найкращий результат у її кар'єрі. Не факт, що 10-те місце буде остаточним в сьогоднішній гонці, але там, в принципі, не так і багато спортсменок, які можуть серйозно боротися із Шардін Слоуф і претендувати на місце у десятці найсильніше. А Каролін Горхлер лише на кінці 6-ту десятку йде. До речі, у Шардін Слоуф жодного місця в очковій зоні ніколи не було навіть. Найкращий результат – 43-те місце. 2014 року в Ангольц Антерсельві у спринті. Нагадаю, що Шардін Слоуф народилася в Голландії, виступала за голландську команду, але зараз приїхала до Швеції молода 24-річна спортсменка. Ялін Тан. Перевели погляд на Надін Горхлер. Ось фініш Тан, яка 19-те місце посідає. В принципі, хороший показник, як для китайської спортсменки, яка не розглядалася навіть серед претендентів на очкову зону. Паралельно фінішувала у нас Ірина Варвенець. У Варвенець 52-й результат. Останнє коло також не вдалося Ірині Варвенець. Тобто на даний момент, як бачимо, у нас Олена Підрушна 7-ма, Юлія Джима втратила одну позицію через фініш Шадріна Слоуф. Слоуф стала 10-ю, а Юлія Джима, відповідно, з 14-го місця перебралася на 15-ту сходинку. Небагато у нас спортсменок, які залишаються серед претендентів сьогодні на високі місця.
Інгрід Тандревольд, напевне, остання з них, але невисока швидкість у Інгрід Тандревольд. І навіть 2-0 не допомагають їй зачепитися на даний момент за очкову зону. А ось і наша Анастасія Маркушина, яка працюватиме зараз на сіті. І приємно, що режисери основної трансляції демонструють крупним планом нашу молоду юну надію. Молодшина Анастасія Маркушина на нуль відбарабанила. Дуже швидко і стрілялася Анастасія Маркушина. І зараз чекаємо на її результат. Нагадаю, що 2-0 сьогодні у активі у Анастасії Маркушина. І подивимося зараз, на якому місці вона вийде після другого кола. Катерина Інергофер не заїхала до очкової зони сьогодні. 50-те поточне місце зараз у Катерини Інергофер. У нашої Насті Маркушини 16-та позиція. Після другого вогневого рубежу і сьогодні є шанс побачити усіх трьох спортсменок, результати яких увійдуть до Кубка націй у топ-20. Нагадаю, зараз підрушна сьома, 15-та джима. Маркушина на даний момент 16-та, але все залежить від того, як вона пройде останнє коло. Хороші перспективи української команди. Ірина Услугіна з Росії зараз на вогневому рубежі. Два промахи в неї було на Лесі, але із сійкою розібралася чітко Ірина Услугіна. І зараз десь на початку, напевно, четверту десятку перебуватиме Ірина Услугіна. Поступатиметься вона нашій Юлії Джимі. У Джими класне останнє коло вийшло, так само, як і в Олени Підрушної. Підрушна менше місць відіграла, але при цьому зрозуміло, що там було набагато важче відігравати у лідерів гонки, ніж у представниць другого десятку, що робила Юлія Джима. Ірина Услугіна більш ніж півтори хвилини програла, і 38-ма позиція. Сара Бодрі зараз 80-те місце показала після другого вогневого рубежу. У Сари Бодрі 86-й номер. Зараз нагадаю, що у нас інтрига залишається фактично до закінчення цієї гонки. Загалом 91 спортсменка заявлена на сьогоднішні перегони. 89-й номер у Анастасії Маркушина, яка що непогано проходить цю гонку. 16-те місце в неї було після вогневого рубежу. І подивимося, який остаточний показник буде у нашої Анастасії Маркушиної. Ось я говорив про генетику Дар'ї Домричевої. Тут потрібно також відзначити генетику Анастасії Маркушиної і її батьків, які також демонстрували високі результати свого часу під час спортивної кар'єри. Ну і, звичайно, заклали серйозні такі підвалини спортивного характеру і вміння пересилювати себе на тренуваннях, що потім позначається і на трасі. І Анастасія Маркушина чи не головна наша така юна надія серед молодої плеяди біатлоністок, які зараз підходять. І я думаю, вже найближчим часом змінять те покоління, яке вибрало для української команди золото естафетної гонки в Сочі. Каролін Горхлер фінішувала лише 55-ю. Каролін Горхлер не потрапила до очкової зони, але є перспективи щодо входження відповідно до переліку учасників гонки розслідування. Нагадаю, що 60 найсильніших пробувається далі. Анастасія Маркушина на ваших екранах. Жодного разу у своїй кар'єрі на етапах Кубка світу вона ще не пробивалася до очкової зони. Найкращий результат був в Нове місто у гонці розслідування, де Настя Маркушина стала 44-ю. Зараз Маркушина на останньому колі. Потрібно потерпіти зараз, взяти усі зусилля в кулак. Підтримують тренери української команди. Урош Віліпіц підганяв зараз Анастасію Маркушину. Урош Віліпіц, який втік вже із тренерської біржі, де розташовуються тренери під час проведення стрільби їхніми спортсменками. І безпосередньо на трасі зараз допомагає і фокусує увагу Анастасії Маркушиної на певні технічні моменти і на відставання відповідно
від спортсменок, які є конкурентами на даний момент. Інгрід Тандреволь, попри 2-0 сьогодні, не в очковій зоні. Інгрід Тандреволь демонструє, що є хороша стабільність роботи на вогневому рубежі, але при цьому є проблеми зі швидкістю. Навіть візуально помітно, що потрібно трошки посушитися Інгрід Тандреволь для того, щоб бути конкурентно спроможною в плані швидкості із спортсменками, що виступають на етапах Кубка світу. Ян Жан із Китаю 69-та, ну а ми чекаємо нашу ласівку Анастасію Меркушину, яка зараз перебуває на останньому кілометрі цієї гонки. 17-та позиція у Анастасії Меркушиної, тобто втратила одне місце, але там щільність результатів дуже і дуже висока. Тому будь-яке прискорення або ж навпаки десь уповільнення темпу може призвести чи до відігравання, чи до програшу кількох позицій. У будь-якому випадку сьогодні персонал пес для Анастасії Меркушиної. Питання у тому, яким він буде. Нагадаю, що Меркушина вже піднімалася на п'єдестал пошани, але це було в командній гонці, це було у естафеті не так давно, місяць тому. І тоді Меркушина ідеально провела свій етап. Показала і характер, і клас. Ну, як подейкують і спортсменки, і тренери, які працювали із Анастасією Меркушиною, інколи зайве хвилювання заважає Насті, є такою неспокійною за характером Анастасія Меркушина, але якщо в правильне русло спрямувати ось усю цю внутрішню енергію, це повинно дати результати. Я сподіваємося, що це буде вже найближчим часом. Ось Габріеле Лескінкайте із Литви, яка падала сьогоднішній гонці. Зараз приходить наприкінці 8-го десятку. Нагадаю, що падала у нас і Юлія Журавок, яка не зуміла, на жаль, пробитися сьогодні до очкової зони. Юлія Журавок зараз на 53-й позиції, але, в принципі, матиме швидше за все можливість взяти участь у гонці прослідування. Зараз Журавок і Варнець неподалік одна від одної розташувалися у фінішному протоколі. 53-та позиція у Журавок, 54-та у Варнець. Є кілька спортсменок, які можуть їх посунути, зокрема Анастасія Меркушина, але не думаю, що буде достатньо спортсменок, які випередять і Журавок, і Варнець. А Меркушина у нас фінішує 19-ю. Ну, на жаль, втратила ще кілька позицій Анастасія Меркушина. Видно було, наскільки їй важко на останніх метрах цієї дистанції, але в будь-якому випадку молодчинка Анастасія Меркушина, 19 місце, надзвичайно високий результат, і приємно відзначити, що у нас три спортсменки, результати яких увійдуть до Кубка націй сьогодні у топ-20. Вчора чоловіки, в принципі, також потішили високим результатом. У нас Семенов, Кільчицький і Сімаков у топ-30 розташувалися. Жінки мають ще кращу кучність результатів. І, в принципі, я думаю, що підручно і Джими не повинно виникнути проблем щодо проходження до мас-старту за загальним заліком. І Анастасія Меркушина матиме можливість поборотися через другу квоту, через найкращих безпосередньо на етапі. Ну, зараз не хотілося б витрачати час і так прикидати, хто із спортсменок, хто не потрапить до 25 найкращих, буде супротивником Анастасії Меркушиної. Скажу загально, що у Меркушиної хороші шанси на те, щоб пробитися до мас-старту, якщо вдасться показати хорошу гонку і завтра. Нагадаю, що завтра у нас відбудеться гонка переслідування. Фінішувала щойно у Слугіна із Росії, 43-те місце в неї. З двома промахами вона 2 хвилини і 16 секунд програла. Крістель Вігіпу із Естонії перед останню позицію посідає, випередивши лише свою співчутницю Гайм. Немає, як бачимо, хорошої біатлонної школи в Естонії. Ніколи, в принципі, не було там висококласних біатлоністів. До речі, напередодні Ілмарс Бріцес, 46-річний біатлоніст, який після тривалої відсутності повернувся у поважному віці і зумів пробитися до гонки переслідування. І таким чином встановивши віковий рекорд
обігнавши за цим показником Ули Айнера Бярдана. Зараз підемо на 20 секунд реклами і одразу вийдемо до Оберхофа, де на вас чекає приємне скайп-включення. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну і одразу переходимо до скайпу. Сьогодні у нас на скайп-включенні один з лідерів української команди Сергій Семенов. Доброго дня, Сергію, чи чуєш ти мене? Доброго дня, чую дуже чудово. Сергію, напередодні була класна гонка у тебе, 14 місце посів, при цьому на останньому колі показав 11 результат за швидкістю. Тобто це означає, що ти вже у хорошій формі? Насправді форма ще не ідеальна, але це був перший старт для мене в цьому сезоні, коли я не мав проблем зі своїми ногами, ті, які були до нового року. Я сподіваюся, що ми все-таки знайшли вирішення цієї проблеми, але ну, це буде вже видно на наступних стартах. А яка ситуація взагалі з гомілкою, яка тебе турбувала? Що робили протягом цих двох тижнів, щоб позбавити, так би мовити, тебе від головного болю щодо травмованої гомілки? Насправді нового вже нічого не робили, тому що і так робиться дуже багато. То і масажі, і спеціальні вправи, і закачка того м'яза, і що тільки не робимо. Але останнє, що я спробував, я зараз тестую нове взуття, і можливо через це покращує ситуація. Ти нещодавно брав участь у різдвяній гонці. Це така своєрідна родзинка на біатлонному торті. Які враження залишилися від цієї гонки? Ну, враження такі трохи різні. Да? З однієї сторони, це дуже, дуже добре для розвитку мого прийняти участь у таких стартах, коли там емоції просто нереальні. Таке відчуття, що буквально фанати кричать, підганяють прямо на тебе над вухом. І атмосфера просто неможливо її забути. Але я трохи залишився недовольний своєю стрільбою, не зумів відстріляти своєму ритму, відпрацювати так, як вмію, так як знаю, що можу. Трохи не вийшло. А Сергію, я тебе сьогодні покликав на скайп-включення з двох причин. Ну, перша причина – це безпосередньо така змагальна, так мовити, про яку ми вже поговорили. Інша причина – ти напередодні, вже два дні тому, зустрічався із біатлоністами, де обговорилося питання якраз допінг-санкцій, цієї ситуації, яка зараз сталася. Коли ти сам довідався, що ця зустріч відбудеться, від кого надійшло взагалі від запрошення? Як то кажуть, босом всі ці зібрання був і лишається зараз Міхал Слесінджер, і він персонально заходив і казав спортсменам всіх. Я думаю, що всіх націй приглашав на цю зустріч. Ну, ти представляв Україну на цій зустрічі. А в якому форматі відбувалася ця зустріч? Кожен виступав, хто хотів, чи був якийсь порядок денний? Насправді, кожен, хто хотів, міг висказати те, що він думає по цій ситуації. Але, скажімо, основою цієї зустрічі було те, що Ніколь Рош, генеральний секретар IBU, була присутня і вона повідомляла про стан цієї ситуації зараз, про розслідування цих допінгових справ. Ну і, звісно, відповідала на питання спортсменів. Ну і що вона вам повідомила? Насправді, я думаю, ті, хто слідкує за цією ситуацією, нічого нового не почули, але головна ідея те, що двоє спортсменів вже відсторонені російські, але вони вже закінчили кар'єру, тому то ніяк не відбивається на змаганнях. І ще 29 на даний момент знаходиться під розслідуванням, і результати будуть найближчим часом. Найближчий час – це коли?
Ну, тут дуже тяжко сказати навіть їм, тому що, як вона сказала, там велика кількість помилок у самому докладі і перекладі, тому зараз вони розбираються. Ну, я думаю, що до чемпіонату світу це якось вирішиться. А, йдучи на зустріч, ну ви розуміли, з яким питанням, так мовити, зіштовхнеться. Ви обговорювали всередині команди, я думаю, це питання. Яка позиція української команди щодо цього? Я не можу сказати за всю команду, можу сказати свою позицію. Я звичайно вважаю, що це неправильно використання допінгу, це принаймні нечесно по відношенню до інших чистих спортсменів. Але при цьому я не став би казати, що вся збірна Росії то тільки допінгісти і так далі. Я впевнений, там більшість з них є чистими, і тому, як то кажуть, вірю в найкраще. Ну добре, закінчилося це засідання. І вирішено було певні вимоги висунути до IBU, там посилення боротьби з допінгом, розгляд питання щодо відбирання квоти. Але це достатньо розмиті формулювання. Чи є якісь чіткі орієнтири у вимоги біатлоністів? Своєрідні такі маркери, по яким вже біатлоніста судитиме, чи реально готовий IBU серйозно боротися з цією проблемою? Ну, насправді я б не сказав би, що ті рішення, які ми прийняли, є досить такими формальними. Тобто ми розглядали це конкретно, наприклад, те, щоб забирати квоти, там ми обговорювали конкретні цифри. Ну, ви поставили якісь конкретні вимоги, що, умовно кажучи, до чемпіонату світу потрібно прийняти ось якесь рішення. Або вони виправдані, або вони дискваліфіковані. Ну, насправді ви повинні теж зрозуміти, якщо ми будемо підганяти і пресувати IBU, то ці рішення можуть бути не досить вірні. І, можливо, хтось стане жертвою такого поспіху, а можливо, навіть це може зіграти на руку тим, хто не є чесним і, зробивши апеляцію, зможе виправдати себе. Тому поспішати в цій справі, я вважаю, не потрібно, і я в цьому згідний з IBU. А якщо ситуація загостриться... Все ж таки треба зібрати докази 100%, щоб... Якщо ситуація загостриться, ось французи, чехи виступали за бойкот. Чи підтримує українська команда цей ймовірний бойкот? Ну, бойкот вони хотіли робити етапу Кубка світу в Тюмені, але так як його вже відмінили, то вже ні про який бойкот вже не йдеться. Я зрозумів. Ну, сьогодні давайте повернемося на таку приємну стежину, у нас хвилина залишається. Сьогодні святвечір, буде кутя на українському біатлонному столі? Певно, що ні. Ніхто не готує? Не маємо змоги тут щось такого приготувати. Ну, в будь-якому випадку, навіть без кутів, бажаю вам хорошого різдвяного настрою, ну і удачі у новому сезоні. Дякую за включення. Дякую. Теж вітаю всіх глядачів, всю Україну з наступаючим різдвом. Бажаю всім щастя. Дякую. Нагадаю, у нас на включенні був Сергій Семенов, лідер української команди, який завтра у гонці переслідування стартуватиме із 14-ї схованки, і будемо тримати кулаки за нашого спортсмена. А зараз змушені вже передавати естафетну паличку ефіру іншим програмам. Тому дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.